Квіти та портрети в кольорі та чорнобілі, світлини з історіями та особливим баченням автора. Їм присутня європейська стриманість. Так про роботи Наталії Звіададзе розповідає член Національної спілки фотохудожників Анатолій Іванов. Це відголоски французької школи в грузинському виконанні. Що особливо мені тут сподобалось, це достатньо мало гламура. Він практично відсутній. І стримана гама така. Не криклива, дуже стримана кольорова гама. Це мені дуже сподобалось. Абстракція, дуже цікаві роботи, це чуттєве сприйняття душі. Чорнобілі роботи, портрети, вони такі багатоликі. Особа одна і декілька портретів. Що цікаво, це виконання в стилі світлового пензлика. Зазвичай світловим пензликом працюють фотографи, які працюють в рекламі. Працюють для створення дуже якісних і трішки незвичайних рекламних картин. А тут воно зовсім в інших цілях використовується – прихованих образів людської душі. На виставку у Хмельницькому з Києва приїхала поціновувачка творчості грузинського фотографа, представниця київського фотоклубу Наталя Собатова. Я для себе відкрила в першу чергу графіку. Я і до цього не бачила в інтернеті, не знайома була з цими роботами. В Києві в бібліотеці Винниченка просто неперевершені лінії. Її роботи особливі своєю багатогранністю. Тобто ми звернули увагу, що вона цікаво працює в різних жанрах. Вона до кожної теми підходить з певним стилістичним навантаженням. Крім того, вона звертається до різних тем. Це можуть бути якісь символічні історії, а може бути і повсякденне життя. І нас зацікавило це багатство інтересів і легкість переходу від однієї форми до іншої, від одного стилю фотографії до іншого стилю фотографії. Андрій Чекановський каже, в роботах Наталії Звіададзе збереглась індивідуальність. Фотографія само по собі – це зупинене життя, так? А тут уже квіти засушені. Тобто квіти, в яких життя зупинилося. Ці квіти вони вже являються фотографією, але ще не на папері. Тобто задача художника – зробити з них художній символ, образ, додати емоцій. Що мене здивувало дуже. Ната почала займатися фотографією у 2015 році. 4 роки – це дуже малий срок для того, щоб досягнути таких вершин. Глибина особистості, вона дуже впливає на швидкість зростання у фотографії. Переглянути роботи грузинської фотохудожниці Наталії Звіададзе можна до 20 вересня. Тетяна Ворожцова, Володимир Зенчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький.